Примера кродо и дао. Для чего кродо есть так обещанным проектом ниже его конкуренции? Четвертая цель. Есть на канале мистер Афган. Як мыслим, як мыслишь очень зисей поразмавами, а ты и я надаль размавим о конкурентах кродо. А дзісейшим проектом Бензо Дао Лаунж. Довідзяме сен, яке сон його ужніце в стосунку до Крода. І забачимо його платформу, стартовим і речевістця функцій. Вінц, зачинаємо. Зачинаємо, як звикле од конкуренційного Крода. Так вінц Дао Лаунж. Пришлось нового капиталу высокое риска с данным за сполу. Сдецентрализованный капитал высокого риска. Зостать с децентрализованным инвестором, вентуром, цепитом. Не годской лепше варунки инвестиции, так как Робин, то дзис традиционные фирмы вентуры цепатом. Змаюсь замкнути умови інвестиційні на отверте і барце конкуренційні. Шістко однив. Є тим під враженням їх концепціях континуми. Настепне спужми на поводи інвестування в ден проєкт DAO Launch. Number one. Можеш інвестувати з токени користання із ексклюзитенцих шибко розвіянцих сцен стартупів, які сон проєктом на чесним етапі на цілім світі. Number two. Інвестори можуть голосувати на своє улюблене проєкти за помочою функції голосування. DVS LPT. Number three. DAO Launch дозволяє всім структурам достовуватися захенди МПТ для їх власні цілі покинув. Number 4. Моць VC зостане окреслена згодно з дальольністю в обіцці DAO Launch і бензе признавана за заслуги на підстави викинув голосування в пришлості. Number 5 – DVS NFT. Ма рекомендован виданасся в блокчейнах твой власний портфель індексу токенів, що дозволяє на узгодження ліпших варунків інвестицій. Аби заінвестувати в Launchpad, мусимо слідзити відомості о проєкті. А от не єст вигодне, якщо спецеш трохи часу в медіах з полежністявих можеш шецапіль велі ідо проду оферуєм над телеграм от фото, які поінформуєм нас о всіх здаженнях, міновиться реєстранці продажі, закупу токенів і продажі. Які мамі цехи до інвестування в стартупи? Number one. Обслуговування блокчейн, Ethereum, Binance Smart Chain. Припомним, що лічба блицхайкену в кроду є значення фенкша. Дякі тему проєкт цеші це веншин популярності всюд інвестору. Це є цілком файно. Number two. Обіцяно інвестувати для уталітованих інвесторів. Мислим, що тим очевидцям континуємо безпечні вісті за помоцем інтелектуальних умов. Number four. Автоматичний зворот пенеці, якщо ментний ліміт не зостане осігненти. Якщо вимагання квота не зостане одебрана, шістки сиротки зостануть звисоли. Рівнеш цілком незле наступнуться. Number 5. Безпечна дистрибуція токенів за помоцем плати варунковим. Number 6. Функція голосування при виборі проєкту в DVS NFT. То дуже цікава функція, поневаже можемо вибрати, який проєкт всеми побачити. Згадзаш сен пшіє цілі зі мною, напиши в коментарях о тим і врешся, це не мені важливо.
Number 7. Ексклюзивання басом фармі МФТ от далі. А зараз підсумуємо. Так, він здав лаунс процент проєкт є дуже удавним проєктом. Ми добре залєті дуже лічбом інвесторів і партнерів. Але Крода, як відомо, є проєктом дуже примисленим під взглядом функціональності. Мав велі зальот від телеграми оглященці і до систем є шибких серверів під час дужого напливу осіб вшидзенцих токенів. То дуже проблема в велю-проєктах в велі-венці. А за вшистким залітом того проєкту можеш го убежиш на нашій плейлісті позвянцевої проєктовий кролик. Пше я цілі дзінкуєм вшистким за вспарця, то вшистко сомам дай спокій.